Чувак закопа, каже, мені дякую, що ти до мене приїхав з фотографами. Я заробив гроші фотографом, ще не будучи фотографом. Фу мальчики, готуйтесь к війні? помітили снайпера на криші. Нас Фіас. Фіас. На град. Яку пораду може, ти дав би собі? По-перше, я одразу буду цілитись в Кремль. Вітаю, друзі! Сьогодні я вас познайомлю з фотографом, який до повномасштабного вторгнення знімав ось щось таке. А зараз він знімає щось ось таке. Олег Пальчик. Привіт, друже. Вітаю. Я буду дивитися телефон, бо я, знаєш, як рибка Дорі, знаєш, 5 секунд я можу забутись. Тому <ривіт> <ривіт> мені простіше так. Як ти зрозумів, що фотографія це те, чим ти хочеш займатися все своє життя? Я досі щось зрозумів. Просто мені це подобається і я цим займаюся до штабного вторгнення. Приносило ну, достатньо грошей. Я був рекламним комерційним фотографом, а зараз я служу в силах ТРУ як теж фотограф, фоторепортажний. А чи були у тебе ще такі сильні захоплення, які могли, наприклад, зробити тебе Олегом дизайнером чи Олегом там юристом? Я був Олег програмі довгий час. Перед тим як почав займатися фотографією десь. У 2006 році, мабуть, я деякий час займався одночасно і програмуванням. Я розробляв сайти і фотографії, і коли місячний дохід за фотографію почав перевищати мій програмістський дохід, я вирішив, мабуть, треба щось вибрати одне. А скажи, а як от твої друзі, сім'я відносилася до твоєї захоплення фотографії, коли це ще було на знаєш на стадії захоплення, тому що воно усік? А спочатку ти захоплюєшся, а потім такий ага. Це може ще приносити дохід, то й просто розвивати тебе як людину. Слухай, Ну і мати свого карманного фотографа всім подобалось, тому все дуже гарно. Чому там свадьбу підзняти, кому там фоточку на паспорт оновити, кому ще щось, тому все дуже позитивно. Знайома експлуатація така була, що. Наступне питання: а які у тебе почуття виникали, коли ти почав заробляти на фотографії вперше? Я прийшов в фотографію, одразу почав заробляти. Клієнт, у якому я робив великий інтернет-магазин, він якось побачив, що я там балувався мимською у себе вдома, там якийсь флакончик парфюму фотографував. І він такий: О, а мені на сайт треба на той сайт, то ж ти робиш, мені треба відзняти там кучу каталожки. Зроби це. Я... Ти що? Я не жодного разу. Ні, зроби, мені подобається. Він якраз побачив у фотошопі, там ти та, та ретушував. Там, та -та, О, ти ж класно зробив, таке мені треба зробити. Кому техніки немає. Коротше, все закінчилось тим, що він мені а, він мною домовився, що я буду його фотографом ще. Він мені заплатив зарплату за пів року вперед моєї роботи фотографом, щоб я купив собі. Техніку для того, щоб я е, працював на нього фотографом. Так, так. <рес> <рес> я заробив гроші фотографом, ще не будучи фотографом, ще не починавши роботи працювати. Ну, Прямо прям, як то кажуть з двох ніг. <рес> <Так>. <рес> Ми з ним працювали десь три роки, тобто я паралельно йому і сайт і робив е, фото, я відзняв десь е, біля п'яти тисяч е, позицій. На кожну позицію десь там по 5-7 ракурсів, 5-7 картинок фінальних, і це все знімалось, ретушувалося. Це були годинники наручні, ну такі елітні аля. Круто. Ось. І тому я... це була дуже корисна школа, як в зйомці предметної фотографії, так і в що тому що це гляне, це скло, це метал, це шкіра, це ще щось. Всі, всі наступні матеріали за один раз, і тобі треба це якось поцвітити, щоб воно все виглядало, щоб все дуже яскраво. Тобто, це була дуже гарна школа, яка дуже непогано оплачувалася. В той же час я почав ще працювати репортажним фотографом, знімав театри, знімав знімав музикантів знайомих з Харкова, і там же треба Ловічок купити, треба спишечку, якусь, треба ще там, якісь об'єкти чи там ширік. І це все давало змогу е, докупати нову техніку і бути е, на той час одним із мабуть перших цифрових фотографів в Харкові в Харкові, тому що на той час плівкова фотографія вже відмерла, вона вже не була такою актуальною. А цифрова фотографія ще загалом не з'явилася. Я, так як я мав фінансову змогу це покупувати, угу. от... постійно тримався так, на, на рівні ну, технічно. Ну. Так, я був, навіть не тримався, я був завжди дуже великий час попереду багатьох, хто там тільки ступав на цей шлях. Це дуже-дуже важливий такий пункт, тому що а, от, знаєш як молоді фотографи думають, та ну я там візьму якусь там мов на тушку, якийсь об'єктивчик, а потім вона типу впливає на як то кажуть, на процес, і тобі важко потім знаєш, збирати все до кучі, ну як фотографу і потім видавати стабільний якийсь знаєш, так, і дуже якісний матеріал. Так, давай трошки про сумне і дивне. А от ти детально пам'ятаєш 24 лютого, 2022 року, як от провів. Зустрів день фотограф Олег Пальчик. Так, я детально це пам'ятаю, тому що ми з другом а, приготувалися до цього ще 22 числа. Ми поїхали ввечері, а, там щось вони почали там якісь там кудись щось там присоединяти, якісь референди, щось, щось таке mm -hmm. було там, там на болотах. І ми такі, щось, походу, там завтра буде. Поїхали. І ми з моїм фотоасистентом, з яким я працював, з моїм другом Степаном, поїхали пізно ввечері в супермаркет «ТБ». Це якраз той супермаркет був в стоянці, який розбомбили потугання mm -hmm. на, на жатоварської трасі. Ми поїхали, а ми скупили дві цих візка, цих збройних продукти довготривалого зберігання, там сірники, свічки, якісь там крупи, консерви, запальнички, щось. Ну, що бачили, то купували. Ми такі на касі це все пікаємо, пікаємо, пікаємо. Пікаєм, касирша така: що, мальчики, готуєтесь к війні? Вони угу. такі. ну. Краще я буду виглядати дурним в її очах, ніж там буду там підготовленим. І воно все це згодилось. Ми зняли готівку в банкоматі. Ми заправили автівки, дві каністри. Ми домовились, що ми будемо і як ми будемо робити в случаї, якщо що, якщо не буде зв'язку. За цим планом, 24-го зранку, так все ми і зробили. Він мені зателефонував, але каже, почалось. Я все зрозумів, видвігаємося. Він з однієї точки, я з другої, і ми на третій точці під Києвом зустрілись, і там вже почали далі думати, що робити. Це я так розумію. Ну, вона теж дуже схожа ситуація, коли там шкільні курси курс ОБЖ і ДПЮ там, десь, знаєш, вони залишилися. А як ти став військовим фотокором? 24-го ми е зустрілись на безпечній точці, подивилися на ВКруї, почали думати, що далі робити. Пан Клічко виставляв в себе ад адреси і телефони е військоматів, куди звертатися, якщо що, я собі зробив скрін, на всякий случай закладки, думаю, мало, ли, інтернету не буде. то це. І е зранку 25-го я відкриваю цей скрін е і починаю дзвонити. Жоден телефон не відповідає. Або не існує такого номера, або просто не відповідає Я такой, угу. так що ж мені робити? Ну, там якось там знайшов інтернет, подивився Святошинський військомат, поїхав, довго його шукав, шукав, приїхав військомат, кажу, ось драсть, там така черга, і люди підходять, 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 підходять. Такий, ну, дуже довго стояв в черзі, потім вийшов. Там каже, там Кого немає досвіду, там, кого немає кафедри військової, йдіть додому. Я такий, ну, я кажу, окей, а куди ще можна поїхати? Тут, ну, їжджай туди, спробуй, там ну, начебто беруть. Відправили мене кудись, я не пам'ятаю куди саме. Поїхали туди, там така ж сама ситуація. Я взяв з черги ще парочку хлопців, які згодились, поїхали туди спробуємо. Поїхала там теж. Я говорю, окей, де ще можна, ну, ну поїдьте туди. Третій військомат, я приїжджаю, тобто, ну, ну давай, ну запішемо двої дані. Я там Це вже був вечір. Заяву написав, каже, ну приходь позаранку. Я говорю, окей. Мене, мене взяли в армію в Безень. Приходжу зранку, там вже все писали, тут вже є бланки надруковані. Передрукували мій бланк. У мене заява 25-26 лютого, дві заяви в військкомат. Віддав їй таку, що з тобою робити? Ну, поки сідаю. І я сідаю в коридорі тут, як я пам'ятаю, якийсь дуже втомлений бієць, дрихне прямо на полу, і рядом стоїть пару інлавів, що ще, ще таке, ну прямо от. Такі, дуже цікавий. Ну, я сів теж поруч, сижу, там що граюся, і він бігає, бігає. Тапум, я про тебе пам'ятаю, помітили снайпера на криші, і ми на штаба переміщалися з одного кабінету в другий. В... Це якийсь ЛРГ-снайпер? Ну, я почали шукати. і ну, Начальника штабу переміщили внутрі в внутрішній дворик, Я там Привіз в карту, там приніс стілець такого, ну дуже допомагав армії, як мо. Ну, що міг да. <реш> момент. Потім і кудись звозив пацанів, що ти щось їм там когось треба було зустріти на вокзалі якогось хлопця. Ну тож теж бійця з потяга зустріти. І... А в мене був тоді Нісан Мікр, маленька така машина, <реш> да чорненька тонірована. І, прикинь, чотири такі двохметрові здоровенні лба, ці, ну, там, маленьку машину зі зброєю в броніках, вся з Така машинка да, да. А той чувак, що мене е, приймав, він одразу зрозумів важливість того, що йому хочу сказати, що я говорю, я кажу, я, я не воював у мене ніяке, але я гарний фоторепортажник. І він так, я розумію, що ці історичні події, їх треба, треба фільмувати. Угу. Зараз зрозуміло, що нікому не до цього абсолютно, але є спроба. І це там одному, другому, третьому, а в кінці кінців й додому. До тебе зараз. Ось. І я почав займатися волонтеркою і побачив набір до ТРО об'яву. Потрібні були там відеооператори, там, для ведення соцмереж що mm -hmm. таке, і фотограф. Я заповнив заявку 1 травня на свій день народження я став до збройних сил України як фотограф до служби зв'язків з громадськістю. У вас, як от у фотокорів, людей, які ліміт знімаються, саме освітлюються події. Пос є якісь командирів, як от командування, якась структура, як це, це просто. Звісно, у нас як у військових, як, як і командир безпосередньо. Ну, я б не привикла. Пане полковнику, ви тут диму і ставите тут світло взагалі. Ну, робота така. Так. І дуже позитивно, те, що командувач сил територіальної оборони Збройних Сил України, генерал-майор, розуміє. Mm -hmm. Важливість нашої праці по фільмуванню історії і сприяє нашій роботі. Так, а розкажи трохи про людей, які пліч опліч на фронті, прямо знаєш, от в окопах от з тобою. Ну саме із людей, які освітлюють події. Ну, у нас дуже велика команда, у нас близько 30 людей, так. які в теру медіа, з громадськістю, які займаються і виготовлюємо. Художніх фільмів, документальних фільмів, новинних програм і так далі. Дуже велика купа професіоналів. Кожен фахівець в чомусь своєму. Ми вже велика сім'я. Тобто, я не знаю, що розповісти. Ми... Я маю в... в... знаєш, моє таке умовно там, цивільне питання, да, що а, ну, багато людей, які, наприклад, зараз а, при цьому військовому стані а, а, займаються чимось там, своїм. вони... Раніше були там інші, хтось там, умовно, був пекарем, да? хтось там, я не знаю, там, водієм. Тобто зараз, наприклад, от у вашій команді да, були, чи є, наприклад, якісь там дуже цікаві професії, які, ну, на перший погляд, можуть не мачитися з вашою діяльністю зараз. Ні, справа в тому, що в чому а, прелість сил територіальної оборони, що тут, а, я не знаю, можливо, вже в Збройних силах загалом це теж так, але якщо. Ти в цивільному житті був гарним фотографом, то тебе беруть і е, долучають як фотографа. Якщо Шо, ти. Михаймарс не посадять. Так, а <рес> навіщо? Якщо... <рес> я одразу буду цілитись в Кремль. То хто <рес> мені це дозволить. А, а по-друге, ну, я вмію гарно фотографувати, я займаюся цим. Хтось там журналіст, він все життя пропрацював журналістом. Навіщо йому там робити щось інше? якщо журналістика — це дуже потрібна зараз професія, також в лавах ЗСУ. Угу. Ну це дуже круто. Я прям дуже ну, поважаю і ціню, що такий підход є, знаєш, індивідуальний, що кожен там, де він спеціаліз, то стоїть він зможе як то прикластися. А чи були моменти, моменти після яких я да, міг побачити чорно-біле фото? Твоє стрічці? Майже кожне відрядження, майже після, після кожного відрядження це може статися. Завжди бувають якісь такі моменти небезпечні, бо це війна. Так, щоб зовсім поруч було, це рік тому на Харківщині, коли по нам прилетіло С-300 по розплагі, і вона бахнула 70 метрів від моєї подушки. Осипаної штукатурки і ще щось осипано. — навіть скло ціле залишилось, прикинь. Ну, вообще, я, я, хочу сказать, что добро, что они трошки промахнулись. Ну, как промахнулись? Ну, не совсем промахнулись. И вот ты чего не спишь? А да, там воронка такая, что просто. Прям перед центральным входом. Метров 10 от нас, да, получается? 15. Меньше? Там меньше. Там метров 2. От нас, отсюда? Да. Два метри від вот этого окошка. Прекрасно, перебіта каналізаційна труба. Ох, Це жорстко. Да, у нас там ніхто не постраждав, там побували стекла, були в підвалі, але було, ну так. Зараз уже тут працюють комунальники. Посікло труби. Це, це саме там тобі більше ну, умовно пощастило, так? Да? Тобто якась, коли така ситуація, чи були якісь а, більш жорсткі, наприклад, випадки? По-перше, це один із перших моментів був, коли отак. От. По-друге, потім вже звикаєш, і там, ну, щось там ляпає, вже ти розумієш, що. Ну, воно там далеко. Там. Ну, як то кажуть, військові, там, свою ракету ти не почуєш, так? Да? да, да, да. А тут свою ти курень. Подумати, не знає, що, що може бути ну, там, гірше умовно для людини, ніж ракета там від тебе. Цих С300, uh, наскільки я пам'ятаю, погрешність там якраз біля там, 5-7 метрів. І от якщо що б вона не... втра... потрапила куди треба, то була б чорно-біла фотографія. так? Жорстко-жорстко. Ну, давай тоді трошки про весело. От які може були веселі прикольні історії, яких би ти розповів. Кожного разу щось весело трапляється. У кожного мандрівника повинна бути історія, яка починається словами одного разу ми повернули туди». Так от, якось ми знімали розрахунок РСЗВ Вампір. Ми приїхали на позиції з ними, поспілкувалися, записали інтерв'ю, пофоткали там, все дуже добре, класно. І вже вечеріло, вони залишаються на позиції далі чергувати, нам вже треба повертатись до розполаги. І командир розрахунку каже: ну, якщо що, там, телефонуй, приїдемо, витащимо. Ага, на 33 тонні, то ти здоровий. І ти бросиш позицію, приїдеш, мене витягують. Ну, звісно, жарі такі, ну і поїхали. А куди їхати? Ну, будь туди. Їдемо, їдемо щось. щось якісь дерева не, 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 не звідти. Деревські почалися. Ну, майже. І ми вирішили повернутися, поїхати в іншу сторону, як потім оказалось, що ми їхали напрямую Ого. І, кат... ага. <плес> і там десь дуже недалеко нам залишилось доїхати, щоб їх не порадувати, скажімо так. Ми своєчасно розгорнулися і поїхали в правильний напрямок. І вже побачили так, цією дорогою ми їхали сюди, а вже ж жодного фонаря немає, сонце сіло. Виявно. Так, так. І, ні, Там пересілкова якась дорога. І з нами їхав пресофіцир, який показував дорогу. Каже, тут зараз а, поверніть ліворуч, там а, пару десятків метрів поганої дороги, а потім нормально. Ну, коротше, проскочимо у нас а, Toyota rav 4. ну, Нормально, витягнуть. І дійсно а, звертаємо там щось таке таке там лужа, грязюка, весіння, там, вся багнюка. Їдемо, їдемо, не закінчиться, не закінчиться, не закінчиться. І далі гірше, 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 а повертати вже ти на цьому не розвернешся. Не розвернешся, і ну, треба вже, раз вона кажеш, там пару метрів залишилось, їдемо, їдемо, відкриваємо двері, а ми в чистому полі. В грязюки повністю все вже шеплення спалили, намотали катки грязюки, це весеннього донецького чорнозьома. І все, ми нічого не можемо зробити. І тут, з одної сторони, наші стріляють. З іншої сторони, яка відповідає, це ардуель така, ми посеред цього в чистому поліка. Перепаха, ну Романтика. так, нужні капає, так романтично, І <рігані> Ось. І, А що робити? ну, тобто, Ми там якісь там палки поламали під колеса, там, ніфіга, це вже все всі сіли. Я таки згадую, що командир розрахунку Града мені казав, що якщо ви затягнете, то дзвоніть. Я такий, ну окей, десь там виходжу, там ловлю одну паличку зв'язку, зв кидаємо WhatsApp-точку, кажу, ми такі застрягли. витягнеш? він такий, зараз зв'яжуся з штабом він каже: штаб дав згоду, ми за вами виїжджаємо. І дійсно там проходить півгодини, і за нами приїжджає град. Ха. Витягуйте нас з поля. Uh, ну так, щоб скратиться, це ми десь він витягував нас біля п'яти годин з того поля, бо ми uh, порвали декілька тросів. Воно просто Ніточка дякевець. Мітечка, полтиночка. у глині — Так. Це... Ох, це теж навіть цього не чекають. А щоб ти розумів, uh, десь в двох кілометрах від нас стояла два міндівака, нас очікували, і камбріз. Нам дзвонив, казав, ви, ви, що запікаєш і є... Бросайте все і бігом до нас, бо це, ну, це там щось. Що там, де ви стоїте, там не можна стояти, а ви в чистому полі. І ну, все кидайте, ми там, зранку вас витащимо. Самі ну, рятуйтесь. Угу. І ми, коли вас витягив, витягнули, проїхали, стояло два мідка, нас очікували вже витягнути, тому що... Така весела сумна історія серединка на половині. Да, ну знаєш, це можна так потім десь за чарочкою пива пацани. А нас от коли-то град витягував. Да? Более того, я, я, я тобі скажу, що у нас їй град. Коли він здавав заднім ходом, він не розрахував і розбив нам задній фонарь зі своїм. Бо... А це вам на пам'ять. Кричали що стій, стій, але ж воно таке гучне, що водій не слихав нічого. І він коли вже щось. Почув не тих. <laughs> Тоді він каже, що газу, газу. <laughs> ну, якось так. Ми всім розповідаємо, що нас град, але є нюанс. Ну я да, так кіномен. Ще був случай, коли ми, ми знімали розрахунок мстас чи мста Б, я вже не, не пам'ятаю. Я коротше, обидві язик. <laughs> Сам <laughs> розбиратися. Ну, ну. Армія! Ні, армія. От відстрілялись дуже яскраві кадри, куча полум'я. Такі дуже. Ну, ти як фотограф, зрозумієш, що все гориться, красиво. ось. І такі, і тут починається отвіточка. Ми ж такі бистро-бистро в бліндаж. Сидимо в бліндажі з хлопцями. У нас Загалом а, а, чоловік 10, мабуть. Ну, поспілкували, записали з ними інтерв'ю, там все там класно вже. Кацаку ще не припиняється. стріляти, вже так, ну, начебто все записали, скучненько вже так, і вже і поїли, нас покормили, що смачно. Наша машина десь там від бліндажа метрів 100 стоїть, там в посадочці. Я такий сижу, сижу, кажу командире, а можна я збігаю в машину, там в мене спалах, стоєчки, софтбоксик, заберу, зроблю пацанам портретів. Спочатку думав, що я жартую, потім дивиться на мене. Розуміє, що я не жартую. Що я зараз побіжу і заберу. Він такий, ну, давай старшого спитаємо, який тут на вогневій позиції. Він такий, слухай, слухай. Ну, зараз у них буде якась перерва, я тобі скажу, в тебе буде рівно дві хвилини. Він відкриває мені двір, біжи йому є, в касці по а, этой по пасатице, по багнюке, быстренько хватаю всё там, багажник же забитий всім дорожним барахлом. Якось там я там прибігаю, захеканий, взявши все, все, що треба. О, тут схоже світання. Да. Так. Що ти? Зараз сім портретів робимо, короче. Послали. Треба в Українку поїхати, коротше. Як ти там поміщаєш? Поставив міні-фотостудію в бліндажі. Починається знову обстріл. Сипляться земля зі стелі, а мені тут софтбокс, як я пацанам портрети. Так. Вони там не супер там художні гарні ці портрети, але. Ті умови, в яких вони зроблені. Хай тепер дівчата розкажуть тобі, що ти на воїні. О, сусідська залі, все. як не вишкати. Покмітнися. Я серйозний чоловік. По-перше, пацани такі. Ну ніфіга собі, отакої розвитки в хі у нас ще не було. О! Не радуємо, щось не добавлю. І потім, ну ты ж давай там, там скинь фоточки, Я скинул аватарки, поменялись, довольны, все хорошо. А хто? Дивиться сюда, вилетить. О, бачите, Засвітилось. Можна двері На місце назад туда. Скажи, а що самое важке у фоторепортажі? Скажу про те, що для мене було саме важке. Якось ми знімали на навчаннях у хлопців, ну, теж там інтерв'ю і так далі. Там був Олег Барна, депутат, який став до лав ЗСУ. І я познайомився: знаєш, бувають такі люди, ти там. Пару речей з ними перекинешся, і ти розумієш, що ти можеш розмовляти з ними на будь-яку тему, і в тебе буде повніше розуміння. Навіть якщо це як на якомусь знаєш, такому рутовому системному рівні, у вас от всі шестеріночки а... А так, абсолютно. І це от за, три, за три секунди просто проїхать. Я такого хлопця зустрів, кажу, давай за, за, запишемо інтерв'ю. Ми записали шикарне інтерв'ю, дуже шикарно поспілкувались. Ми поїхали, він мені там ще пише, там, я там в інтерв'ю там, там те-те-те поправлю, будь ласка. Там. Я кажу, добре, там узгодили інтерв'ю, кажу, зараз там буквально там пару годинок, я тобі фотки скину, я вже майже їх зробив. Там, добре, чекаю. І я роблю фотки, відправляю, а він вже. До речі, всім він вже не прочитав це зобчання. Але знаєш, мені, що... яку користь я приніс, до мене звернувся його друг і каже: Ти ж там писав з ним інтерв'ю. Знаєш, що...", можливо, у тебе збереглася запись аудіо. Я кажу так. Я відправив цю аудіозапис його останнього інтерв'ю матері його, його дівчині. Вони дуже дякували за це. Це для них було ну, останнє послухати свого сина коханого. це дуже важливо. Це, на жаль, трапляється досить часто. Як військові ставляться до фотокора поруч з ними, от коли там відбувається. Як... А військові як так, до військов... нас ставляться. Да. Я коли перший раз їздив, знаєш, у мене спочатку повномасштабки зовсім було таке ставлення до себе. Я тут, знаєш, такі з фотоапаратиком, чистенькі весь такі, розслабончики умовно, а пацани там. Що радше в окопах і так далі? Як мені до них їхати, там, фотографувати, щось їх питати? Ну, скажу, ну, нахер отсюда. Ну, е, були, був би я ще, може, цивільним журналістом, який виконував е, свою справу і до них приїжджав, а, але ж я військовий і приїжджаю, такий же військовий, як вони. Чому я не з ними в окопі журналістам? Розумієш, да, що я хочу сказати? Мене це дуже. Е... Відчуття трошки якось провини, да? Так, так, так. А потім, коли я почав к ним їздити, воно такі, о, да, да, Хлопці, ви робите дуже важливу справу. Кожен повинен займатися тим, чим має займатися, тим, що вміє краще за всього. І прикинь, десь Донеччиня, там поруч там, пару кілометрів стоїть ворог, пациеню шанси. Стоїть по пояс багнюки, весь цей це, а, а солдат, видно, що замаханий капець, бо він вже вирив цих, етіх, він, ну. і він каже: мені дякую тобі, що ти до мене приїхав, і ти мене сфоткав, ти зі мною поспілкувався, ти мене записав. Він навіть не просив йому вислати матеріали, він не просив йому вислати фотографії чи ще щось. Він каже, цей чувак закопав каже мені дякую, що ти до мене приїхав з фотографами. Ну так, робите історію. Так, і, і я тобі скажу, що багато з них це ну, розуміють і дуже позитивно до цього ставляться. Це, і це круто. Тому, це дійсно дуже-дуже важливо. Нема ніякої, от такої, знаєш, що, що ти приперся, що там в копя не сидиш. Угу. Жодного разу не зустрічав. У нас лише два питання, але такі дуже-дуже. Важливі, можна сказати, філософські. Що нового ти відкрив для себе в людях, у військових і у цивільних? Може, якісь там після вторгнення, після того досвіду вже був а якісь там нові, знаєш такі риси у людях ти побачив? Може, просто по-новому відкрив для себе людей деяких? Знаєш, 24 лютого. Запісна книжка в телефоні дуже сильно поменшала. Причому настільки неочікувано, а ті люди, в котрих я не сумнівався, в котрих я вважав, що вони там, в случае чого, вони перші візьмуть там лопату, палку і побіжуть там по танки, вони з'їбались першими. А ті, від кого ти зовсім цього не очікував, які, якісь там, ну не знаю, условно умовно, ботани тихонечки, не тихонічки не хочуть ніякого образити. Просто ну, в житті вони якось себе не проявляли абсолютно у цивільному. А тут казалось, що вони там одразу пішли і е, дуже справно роблять своє діло. Причому не тільки на фронті, це і волонтерство і так далі. Я не можу сказати, що люди змінились, вони. Кристалізувалися, мабуть, спростились до якихось е піщерних механізмів, які е притаманні показали свою суть, хто mm -hmm. є хто. без зайвих абгорток. Mm -hmm. Згоден з тобою останнє питання. Уявимо, що в тебе є можливість зустріти себе два роки тому. Яку пораду може ти дав би собі? Ти знаєш, я би не про два роки. О чому я зараз жалкую, що я не зробив, що я в 2014 році не почав займатися військовою журналістикою. Я би хотів би це робити з самого, самого початку. Ось. І якщо ми кажемо вже про два роки, то ну, на той момент просто бери і всіма можливими шляхами, намагайся туди потрапити і почати це робити. Круто. ну, мене питання не залишилося. Я дуже радий, що ми з тобою нарешті так зустрілися більш ніж на три хвилини, його десь накавували і нормально поговорили. Я дякую тобі, дякую тобі. До нових зустрічі.